Доброго дня. Хочу записати таке коротеньке відео. Можливо, воно допоможе вам і, можливо, воно допоможе мені. Про що йдеться? Хочу розказати вам про ціни, по яких я працюю. І хотів би дізнатися, можливо, хтось би мені написав в коментарях, по чому ви працюєте. І хотів би показати сложність цієї стіни. От. Отака стіна. От тут практично. Я тут краще видно буде. О. Самі вікна. Самі вікна. От, лоджі, вікна. Якби. І тут мало метрів дуже. Ще плюс гліфи. От. Тут отака такі штуки. Ми витинаємо, дамо такі от під такі от марки. От. І наразі ми договорилися 52 злотих пінопласт. Відкидаємо вікна і вважаємо. Як ми договорилися? Ми ще не говорили, не договорилися, ми ще в процесі. Якби ще до кінця остаточна сума не ясна, але якби шеф предлагає таку ціну. І 40 злотих погонний метр отакого откоса. Тут треба зробити що? Тут треба вкласти 3 см сюди смужку і сюди 3 см. Запінити це все і потім просто засяткувати так як-небудь, бо потім це прикриється все одно доскою. От. І за погонний метр. Ну, ми цю доску не робимо, ми тільки робимо, що касається пінопласту і клею. От, і потім оце погонний метр такого откоса буде коштувати 40 злотих. От, ну я вважав, то я хотів 50, ну не знаю, ну зараз поки місць не погоджується, ну це в процесі. Ну я би хотів, щоб хто побачить це відео, можливо, займається фасадами і, можливо, би сказав мені, по чому ви робити таку роботу. Тому що в інтернеті то якби трудно зрозуміти реальну ціну. І ось, ну і стіни криві дуже. Тут ми даємо і 15-ку товщину цього графітового пінопласту, і 17, і 18, якби різні слоя, і ось ще пожарову вату тут даємо. От, і отака от стіна. Якби, то я би попросив, хто буде дивитися це відео, ви би написали, по чому ви працюєте. В чому ви, якби, робите таку роботу. Дуже буду вдячний. До побачення.